Славне місто Острог – столиця землеволодінь могутнього магнатського роду – князів Острозьких. Його представники, відомі військові та політичні діячі, дбали про свій домоначальний град, захищали та розбудовували його. Саме завдяки їм Острогу судилося стати серцем нового інтелектуального життя, містом, у якому розпочався новий відлік історії української освіти та культури. Історія Острозької академії, заснованої князями Острозькими 1576 року, це історія людей, які навчали, перекладали тексти Святого Письма, творили нові ідеї, були віддані своїй справі та вірили в неї. Острозька академія створила середовище, яке об'єднало людей різних поглядів. Місцеві православні діячі, випускники західних університетів, православні, католики, протестанти, богослови, філософи, математики та астрономи. Тут усі вони вільно могли висловлювати свої думки. Видання книг, богословські праці, послання, врешті видання Біблії позитивно сприймалися сучасниками. Ідеї острозьких просвітників знаходили відгук у серцях тогочасних людей. Вони їх втішали та надихали, а ще дали приклад нової освітньої традиції, яку випускники Острозької академії продовжували, засновуючи школи та друкарні в інших українських містах. Ідея академії оживала на сторінках праць дослідників старовини та живила думки багатьох інтелектуалів, публіцистів, громадських діячів, які пов'язували з її відродженням інтелектуальний поступ і розвиток освітніх традицій. Минуло більше 300 років, і академія знову повернулася до життя. Сьогодні Національний університет Острозька академія здобув високе визнання не тільки в Україні, а й далеко за її межами. Сучасна академія не зупиняється на досягнутому, продовжує розвиватися на благо нашого міста, нашої держави і задля людей, котрі в ній живуть. Острозька академія – традиція, що творить майбутнє.